Вітаємо у темі дня. Веду її я, Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні відлунали останні дзвоники у школах. Уже з понеділка починають роботу літні табори. Про пільговий відпочинок і оздоровлення, які можливості є для цього у дітей нашої області, а яких, можливо, немає, спілкуємось нині із начальником управління соціального захисту пільгових категорій громадян та з питань персоналу Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Іваном Головацьким та головою громадської організації «Батьківська ініціатива» міста Хмельницького Ольгою Яневич-Федишиною. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Ольго, ви багатодітна мати, отже, ваші діти мають право на пільговий відпочинок. Уже вирішили, як скористаєтесь цим правом? Так, ми перший місяць відпочинку, червень, плануємо провести в Палаці творчості юнацтва. Є така Прибузька республіка, 3 тижні вона займає часу з 3 червня по 27, здається. А надалі писали заяву в школу про оздоровлення у таборі «Чайка». Пане Іване, окресліть коло тих категорій дітей, які мають пільги на оздоровлення і відпочинок. Сьогодні законодавством передбачені пільги у нас для... Війна у нас на Сході – це для дітей, батьків, яких загинули на території збройного конфлікту. Це прифронтова зона, це діти з багатодітних сімей, з прийомних сімей, діти, батьки, яких загинули під час проведення там акції громадського протесту, загиблих журналістів, правоохоронців. Це діти, які є переможцями всеукраїнських, обласних, міських спортивних змагань, олімпіад. Діти, які взяті центрами як неблагополучні. Діти, які знаходяться в сім'ях, які в кризовому стані. От це ті пільговики, які цього року мають право на оздоровлення в дитячих, міських оздоровчих таборах. А скажіть, а така категорія, яка була раніше, чи вона залишилась? Тому що знаю, що вносилися зміни, як оздоровлення дітей, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС? На Чорнобильській АЕС ні. Тільки діти-інваліди з цієї категорії. Тобто, раніше була окрема категорія, тобто окрема бюджетна програма для цієї пільгової категорії. У нас з Мінсоцполітики приходили до нас в область путівки, ми їх забезпечували. Зараз діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, вони оздоровлення проходять на загальних підставах. Лише діти, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, які стали інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи, вони забезпечуються безкоштовно путівками за державний кошт. Я чого хотіла уточнити цей момент, тому що минуло вже стільки десятиліть від тої аварії, але залишається це актуальним, є така категорія. Є, так. Скільки загалом дітей претендують на пільговий відпочинок у цьому році в області? За плановими показниками в нас буде працювати 7 санаторіїв позаміських і пришкільних, десь орієнтовно 200 таборів. Там денної, мовної форми, там трудові табори. Планується цьогоріч оздоровити десь порядка 49 тисяч дітей. Це десь приблизно 40% від загальної чисельності дітей в області. Це всього оздоровити? Це ми зараз не говоримо про пільгові категорії. Це всього оздоровити? Всього, так, точно, так. А те, що стосується пільгових? Пільгові категорії, їх відсоток десь складає порядка половини, мабуть, що більшої половини, тому що зрозуміло, що вони пільговики, їм надається або безкоштовне, або з доплатою 20-30-50% ці путівки. А це, до речі, від чого залежить? Оце або безкоштовне, або часткова доплата? Ці путівки є ще державні санаторії, це Артек, Молода гвардія. В них є путівки безкоштовні, тобто які забезпечуються ці пільгові категорії, ті, які я на початку перечислив. І є путівки з доплатою. В літній період є путівки з доплатою, тобто, щоб розширити це коло, це доплата. Путівка коштує там десь орієнтовно 8 тисяч гривень, 50% це відповідно 4 тисячі, там 30 і так далі в відсотковому відношенні.
Є визначений перелік дітей під кожну категорію, відповідна доплата. І зрозуміло, що батьки, які, ну, зрозуміло, що це є вже пільговики, але якщо вони можуть собі там дозволити, то чому би і ні, вони користуються цим правом. Тобто цей перелік розширюється таким також, чим є можливість така гарантована державою. Ольго, ви не тільки багатодітна, а ще й громадсько-активна мама. До вас, як голови громадської організації, звертались з питаннями стосовно забезпечення відпочинку саме пільговим категоріям дітей? Так, як зверталися нам, ми вичитали закон України про оздоровлення та відпочинок і надаємо людям консультації стосовно, на що вони мають право, куди вони мають звертатися, яким чином писати звернення і заяви. А якісь питання, можливо, проблеми, якісь виникали на цьому етапі визначення батьків, де їм, де їхні діти можуть відпочивати? В законі України про оздоровлення та відпочинок зазначено про те, що є державний реєстр дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. І от коли ми дійшли до нього, то насправді там, що ми до чого дійшли, що не всі заклади, які відповідно до відповідей обласного департаменту освіти, є в цьому переліку. Тобто є такі розбіжності. Ну, вже в такому в режимі вручному, скажімо так, вже передзвонювали, виясняли і направляли далі людей. Пане Іване, а які ще, от крім цього державного реєстру, ще є якісь можливості для батьків дізнатися, де на пільгових умовах можуть відпочивати їхні діти? Так, це можна зробити на сайті обласної державної адміністрації, на нашому сайті за телефонами в кожній об'єднаній територіальній громаді, райдержадміністрації, міськвиконкому є відділи, на які покладено питання організації оздоровлення та відпочинку. Там вся інформація є узагальнена, що стосується області. Зрозуміло, що на всеукраїнському рівні це є реєстр, але зрозуміло, що там є, він не зовсім актуальний. От ми про це почули. Да, так? Да, угу. Да. От, в межах області інформація актуалізована. І можна в відділах, які займаються оздоровленням, знати. Зрозуміло. Троє із шести дітей родини Власових із Печерського Хмельницького району цього літа поїдуть оздоровлюватись. За чий кошт, з'ясувала моя колега Тетяна Ворожцова. Подивимось. На море. Я дивилась на море, і там дуже класно. Пару раз їздив на Дністере, там мені сподобалось купатися, найбільше я люблю плавати. Табір мені сподобався, я ще туди хочу. Так згадують про минулорічний літній відпочинок Софія і Олексій. Багатодітна родина Власових проживає у селі Печерське Хмельницького району. Мама Тетяна виховує шістьох дітей самотужки. Цього року діти поїдуть на відпочинок за кошти Лісогринівецької об'єднаної тергромади. У мене шестеро дітей. З них цьому році нам пообіцяли, що будуть оздоровлюватись троє дітей. Другий рік попідряд я зверталась, і вони нам дали таку допомогу. Так як я виховую дітей одна, то я би не змогла оплатити їм ці путівки, і щоб вони десь поїхали. Щороку депутати Лісогринівецької сільської ради закладають в бюджеті гроші на оздоровлення дітей ОТГ. Цього року надали 120 тисяч гривень на оздоровлення. Ми визначилися, що будуть діти оздоровлюватися на морі Одеської області. І для Тетяни Власової, для їхніх дітей, для трьох Софійки, Степана і Олексія, вона прийшла, написала заяву і також виділено три путівки в сумі 5,5 тисяч гривень. Хмельничанин Олександр Шиян – батько трьох дітей. Каже, донька та двоє синів щорічно їздять на відпочинок за безкоштовними путівками, які надає управління молоді та спорту Хмельницького. Вчається, відпочивали діти, потім Кам'янець-Подільський район, санаторій «Лісова пісня», і останній раз у тому році ми відпочивали, ну, діти, верніше, в Коблово санаторій. Кожен рік, відколи ми зверталися, ще жодного року нам не відмовлено було. Щорічно у Хмельницькому міському управлінні молоді та спорту надають до 370 путівок на оздоровлення дітей. У нас є 200 тисяч гривень для путівок по
коштів міської ради для придбання путівок в дитячий оздоровчий заклад «Чайка» нашої міської комунальної власності. Ці кошти передбачені в основному, ж так як ми управління молоді і спорту, для дітей-спортсменів, так, які вже мають більше такі досягнення, міжнародний рівень, а також і дітей частково, не частково, і пільгових категорій. Також наше управління направляє дітей в такі табори всеукраїнського рівня. Путівки в ці табори безкоштовні або ж із частковою доплатою, яку здійснюють батьки. З міського бюджету було виділено кошти на придбання 350 путівок пільговим категоріям. По департаменту освіти видається наказ, де рівноцільно розподіляються путівки між закладами освіти відповідно до кількості учнів у закладі. І педагогічною радою заклади розподіляють путівки. Батьки пишуть заяву на ім'я директора, де прописують, що вони хочуть отримати путівку для дитини пільгової категорії, надають відповідні документи, педагогічна рада засідає і вирішують, яка дитина їде в цьому році у табір. Відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, перевага надається сім'ям пільгових категорій. Ми почули, що педагогічна рада засідає і вирішує, яка дитина їде в цьому році в табір. Отже, не кожна дитина і не щороку може поїхати. А водночас чули, що і є такі діти, які щороку мають можливість їздити. От від чого це залежить? Про пільговиків ми говоримо. Про пільговиків. Пільговик може їздити, не може, а йому надано право держави їздити щорічно. Але якщо в один і той самий табір, щороку не можна, можна один раз на 2 роки. Зрозуміло, що там, як з сюжету зрозуміло, що батьки їздять в різні табори, тобто пільга є і цю пільгу можна реалізувати. Ольго, ви скільки разів користувалися можливістю пільгового відпочинку? Перший раз в минулому році мене двоє моїх доньок їздили в табір «Чайка», але я не знала, чесно кажучи, про те, що 2 рази поспіль не можна. Ну, в той самий. В той самий не можна, а ми також написали в той самий. Але вже ще до вашого запитання, відповідь, чому от ви спитали з приводу оздоровлення. От ми маємо інформацію з соціального захисту служби міського про те, що ця кількість дітей зросла. Якщо вона була мала певну кількість дітей, вона зараз зросла в 3-4 рази. І це, звичайно, скажеться на тому, що кількість відвідувань зменшиться. Ви вже відчуваєте оцю от різницю? Пане? Звичайно, так. Звичайно, тому що це якщо я починав з періоду проведення антитерористичної операції, зараз операції об'єднаних сил. У нас на території області з'явилась така категорія пільговиків, як учасники бойових дій, вже наших. Є учасники бойових дій, да, зрозуміло, там локальних конфліктів їх є 28. Зараз в нас на території області на обліку знаходиться вже 14 800 учасників бойових дій, які пройшли схід нашої країни. Да? От так само у нас там на 14-й рік в область було внутрішньопереміщених осіб на території області, їх було там біля 7 000, зараз їх в 2 рази менше. Але зрозуміло, що цей континент, в першу чергу, діти цих пільговиків мають право на оздоровлення. Також є, зрозуміло, там і члени сімей загиблих, і батьки, яких отримали поранення, контузії, каліцтва на сході України. Зрозуміло, що ця інформація відповідає дійсності, тому що маємо таку ситуацію на території України. Поспілкувалися з керівником Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Володимиром Шрубковським. Він розповів, які можливості для відпочинку є у дітей атовців. Якщо брати загальну кількість тих діток, які будуть оздоровлені, це майже десь 40 тисяч дітей. В ці 40 тисяч також входять і дітки учасників АТО. Більш детальну інформацію по місту я можу сказати, що це більше 2 тисяч діток. Основний напрямок їхнього відпочинку – це буде оздоровчий табір «Чайка». Формуються на сьогодні списки по ньому і з 1 червня будуть розпочинатися заїзди. Так само і будуть розпочинатися заїзди по всіх закладах області. На сьогодні ще передбачено також з обласного бюджету придбати 700 путівок. Це для всіх соціальних верств з числа діток. Діток в тому числі і діток учасників АТО і сімей загиблих.
На сьогодні ми ще мали пропозиції по двох великих таборах – це «Артек» і «Молода гвардія». Також вони були запропоновані діткам з числа учасників АТО, тобто відділи освіти цим питанням більш конкретно займалися. Була велика частина цих коштів мала бути профінансована за рахунок бюджету, як обласного, так і державного. Частина, там коштів невелика певна сума, мала бути профінансована за рахунок батьків. На сьогодні в державі немає сконсолідованого якогось відповідного законодавчого акта, в якому чітко передбачено, що дітки учасників АТО мають бути 100% забезпечені путівками. Вони на рівні зі всіма категоріями діток попадають на відпочинок. Тому говорити, що всі 100% діток учасників АТО будуть забезпечені і сьогодні поїдуть в табори, то ні. Чи маєте чим доповнити інформацію, щойно почуту, Іван? Так, да. Все відповідає дійсності. З паном Володимиром плідно дуже спілкуємось щоденно, це без всякої іронії. Тому так, вся інформація, яка ним доведена, відповідає дійсності. Так. Щось хочете доповнити? Хочу додати, що також при вивченні цієї теми ми спілкувалися, маємо інформацію, що раніше управління соціального страхування відшкодовувало працюючим батькам за путівку 30%. Так ось з 1 січня 2015 року з них зняли ці повноваження, що також знизить кількість дітей, які можуть потрапити на відпочинок. Цьогоріч Департамент соцзахисту населення облдержадміністрації ви його представляєте, передано повноваження щодо оздоровлення та відпочинку дітей. От раніше цим департамент освіти займався, так? Скажіть, як оцей от перехідний етап, як вам вдається координувати свою роботу? Чи вдається комунікація з підрозділами департаменту освіти, з закладами освіти? Ця робота, вона налагоджена. Тут тільки верхівка змінилась структури. Да? Структура залишилась, структура працює. Є обласна програма оздоровлення дітей, згідно якої щорічно виділяються кошти з обласного бюджету. Цього року їх виділено там 16 мільйонів. Да? Тобто є відповідальні виконавці. Це ми, департамент освіти, служба у справах дітей, там і ряд інших. Кожного розписано чітко структуризовані свої відповідальні завдання. Кожен має в межах своєї компетенції їх виконувати і виконує. Тобто процес налагоджений, комунікація налагоджена. Зараз може бути тільки глядачів, там сум'яття якесь на рахунок, куди звертатися. Це в кожній ОТГ, в кожній райдержадміністрації, міськвиконкомі є відповідальний відділ або освіти, або молоді і спорту, або соцзахисту. Це вам вже треба буде з'ясувати на місці, до якого можна звернутися і отримати всю вичерпну інформацію, що необхідно для того, щоб ваша дитина реалізувала таке право. Пані Ольго, ви знали про те, що от повноваження від освіти передані? І ви взагалі куди зверталися, коли визначалися з відпочинком? З відпочинком нам в навчальному закладі запропонували написати заяву на відпочинок, і ми цим скористалися, написали заяву, як і в минулому році. А те, що повноваження передали до Міністерства соціальної політики, так це ми знали з відповіді на наш інформаційний запит від Міністерства освіти і науки України. Вони нас проінформували про те, що зараз це належить до компетенції Міністерства соціальної політики України. А скажіть, пане Ігорю, ви якось додатково інформували от громадян, можливо, там підрозділи на місцях про те, щоб вони доносили цю інформацію, щоб люди були в курсі, що є такі зміни? Так, ця інформація в нас розміщена на сайті. Ми збирали, зрозуміло, що ті всі підрозділи, які організовують на місцях, проводили наради, проведена колегія по оздоровленню, здійснено об'їзд таборів, які цього року приймають на території області. Тобто інформації на телебаченні, на радіо і в засобах масової інформації всі структурні підрозділи, яким тим займаються вже міського рівня, ОТГ міського районного рівня, вони також цю інформацію повідомляли. Зрозуміло, що там зміна тих, хто здійснює організацію оздоровлення, ніяк не повинна позначитись на стані якості того відпочинку, але інформацію так, зрозуміло, що хто шукає, то її завжди знайде. Зараз доступні інтернет-ресурси, доступні, зрозуміло, що інформацію потрібно брати не тільки на всеукраїнських, але й на регіональних сайтах,
органів виконавчої влади, там, місцевого самоврядування. Там все деталізовано, все можна знайти, ціни, фотографії закладів і так далі, і так далі. Цьогоріч оздоровлення та відпочинок дітей області буде здійснюватись у 197 дитячих закладах. Про це сказала, ви про це теж згадували, і про це казала директор департаменту соцзахисту населення обласної державної адміністрації Світлана Лукомська, інформуючи про підготовку до оздоровчої кампанії. От хочу уточнити, це йдеться про заклади виключно в області чи й поза її межами? Виключно в області. Виключно в області, так. А теж додам з інформації, яку озвучувала пані Лукомська, що для дітей, які потребують особливої соціальної уваги, від Міжнародного дитячого центру «Артек» та Українського дитячого центру «Молода гвардія» в область надійшло 232 путівки, фактично не використані 20 путівок. З яких причин, пане Іване, вам відомо? Так, є. Це дуже прикрі випадки. Зрозуміло, що путівка, яка коштує 8 тисяч гривень, зрозуміло, що ці путівки для пільгових категорій. Зрозуміло, що пільга є для того, щоб вона надається тим, хто не може її реалізувати за власні кошти. Зрозуміло, що ці путівки, як ви в сюжетах бачили, вони розподіляються пропорційно між ОТГ, в залежності від чисельності пільговиків, які їх є на їхній території. Зрозуміло, що у нас є цих 20 невикористаних путівок. Це в нас Маківська сільська ОТГ, Берездівська, Росошанська, Гуківська, Городоцька, Солобковецька, Кропенецька сільська ОТГ. Причини різні. Причини є суб'єктивного і об'єктивного характеру. Об'єктивно те, що діти, які, батьки, які хотіли відправити або захворіли, ну, причини об'єктивного характеру. Другі причини – це те, що не спрацювали ОТГ. Там в силу різних причин. Відповідальні служби, да, в ОТГ. Да, угу. Да. Відповідальні служби в ОТГ – це, ну, неприпустимо. Однозначно, а це означає, неприпустимо, що ці 20 путівок вже все пропали, ні, і не використали? Ні. Ці путівки будуть перенесені в наступні зміни. Зрозуміло, що на колегії обладміністрації, керівникам цих ОТГ, відповідних структурних підрозділів, які тим займаються, наголошено про ту відповідальність, її посилення, тому що ситуація, ще раз скажу, що це є неприпустимою. Ці путівки будуть перенесені в наступні заїзди, я думаю, що вже інші люди ним скористаються. Тобто, що ми вийдемо на 100% закриття тих путівок, тому що це право гріх не використати, угу, тут однозначно. От, якщо в родинах є бажання оздоровити дітей за пільгами, але вони ще не подавали ніяких документів, вони ще мають таку можливість? Звичайно, вони мають таку можливість, вони можуть до відповідальних цих структурних підрозділів підійти, знати всю необхідну інформацію, подати всі довідки, посвідчення і так далі, і так далі, і зробити, тому що літній період він поділений на заїзди. От. І вони, якщо можуть до серпня місяця, до початку, до 1 вересня реалізувати це право в тому закладі, де вони хочуть, де їм подобається, де чи за рекомендації лікарів. От, пані Ольго, можливо, ви маєте рекомендації батькам, які ще хочуть скористатися можливістю оздоровити своїх дітей на пільгових умовах? Рекомендації? Ну, я би хотіла донести інформацію про те, що по місту, в місті Хмельницькому при школах буде функціонувати 33 табори. З них 17 мовних і 16 з денним перебуванням. Це також, скажімо так, для батьків, які ходять на роботу і не мають можливості залишитись вдома з дитиною, це гарний, якби, варіант, щоб дитина була під наглядом. І також, повторюся, в Палаці творчості юнацтва Прибузька Республіка, там також можна на 3 тижні, скажімо так, оформити дитину на відпочинок. Там, кажуть, буде і малювання, і танці, і квести. Ну, цікава програма в них вже розроблена. Я вам дякую. Дякую всім, хто нас дивився. Ми говорили сьогодні про можливості літнього відпочинку для дітей пільгових категорій. Всім дякую за увагу. Вдалих вихідних, а тим, у кого починаються канікули, нехай вони будуть веселими і радісними. Нехай щастить.